з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру «Київ.ФМ». Так само наша трансляція нині цього ефіру і на телеканалі «Київ». Тому вітаємо і телеглядачів, і радіослухачів. Привіт усім, ми розпочинаємо програму «Київ. Голос». Саме тут ми спілкуємось з депутатами Київради, з цікавими людьми, від яких частково, але залежить життя у місті Києві. Сьогодні, зокрема, будемо говорити про, ну, за акцент візьмемо останнє засідання Київради, яке там відбулося чи не відбулося, про це ми так само поговоримо. І пріоритетніші питання, звісно, щодо забудови, мораторію на забудову у центрі міста і так далі, і так далі. Перед тим, як ми розпочнемо цю тему, нагадаю номер нашого вайберу 098-009-9898. Пишіть туди своє повідомлення. Ну і будемо, звісно, усі питання зачитувати, коментарі і так далі. Дінара Гебібулаєва, депутатка Київради, фракції Європейська солідарність у студії. Привіт. Вітаю вас. Доброго раночку. Дякую, що долучилися до ефіру. Ну що ж, давайте розпочнемо. Давай. З першого питання. Давай. Яке дуже мене цікаво. Сказати, що тут Діма Білобров і Олег Борисов. Та Діма Білобров, те бачать ці глядачі телеканалу «Київ». Вся країна тебе бачить. Поїхали, вся країна. Вас всі знають. Да. Ти настільки популярний, що зірки, тебе... Зірки в студії. Що навіть ти дихаєш в мікрофон і вже зрозуміло, що це Діма Білобров. Коротше. Поїхали до серйозного. У п'ятницю було... Не було. Засідання Київради. Було. Наскільки знаю, його блокували. Що там що сталося? Трапилось? Розкажи за лаштунки, будь ласка. Слухайте, дуже була дивна сесія, насправді. Я за цим усім спостерігала, і був такий тотальний хаос в тому, що в кулуарах багато людей ходило, перемовлялося, ці незрозумілі перерви, технічні перерви, нетехнічні перерви. Але історія в тому, що першим питанням порядку денного, до якого ми так і не дійшли, було питання щодо формування комісії. Ви пам'ятаєте, півроку тому, ну вже більше, да, у грудні місяці, це було 8 грудня, це було перше пленарне засідання нашої каденції, було питання щодо формування комісії. Звісно, складу комісії, то хто де буде. До того депутати написали заяву в певній комісії. Особисто я написала заяву в ту комісію, в яку хотіли, і так мене і розподілили. Але історія ж не в моїй комісії, там місцевого самоврядування, міжнародних та регіональних зв'язків, а історія в наповненні комісії земельної, бюджетної. І, звісно, там почались такий артхаус, скажімо так. Чому? Тому що є більшість, така масивна більшість однієї фракції. Це фракція «Удару». І складно говорити про баланс в Київській міській раді, коли в комісіях немає цього балансу. І коли, наприклад, в мою комісію направили Ярошенко, він став головою комісії, він просто відмовився там працювати. Він сказав, я не буду працювати, бо це не моя комісія. І виходить так, він написав там в земельну комісію. Але в земельній комісії, наприклад, немає представника там єдності. І починається, от на цій основі починаються ці всі незрозумілі зворушення, тому що от проходить достатньо часу, але моя комісія не працює. Комісія культурної спадщини, яку тільки створили, в результаті незрозуміло, чого її створили, вона не працює. А в деяких комісіях абсолютно немає балансу. І кожен раз ми говоримо про те, що треба відповідно до того, куди люди писали заяви, хоча б представника, наприклад, фракції залучити. Тому що, зрозуміло, ця людина не вирішує там. Тому що там, якщо однієї фракції представників 13, і там одна людина від іншої фракції, ну, не буде рішати. Але уявіть собі з боку виборців. От я спілкуюся зі своїми виборцями, там кожен тиждень ми зустрічаємось, і вони кажуть, Дінара, а от як так? Ну, навіть не ті, хто не голосували за мене, кажуть, от я голосувала там за таку-то партію, да? І я розраховувала на те, що це людина порядна, і вона буде захищати мої інтереси там щодо того. А в більшості питань вирішується, звісно, де? На комісії. Тобто до того, як пройти на засідання, де ми всі голосуємо, воно має пройти цей фільтр. Якщо цей фільтр, він забруднений або не збалансований, то відбувається так, що не всі думки враховані. Тобто відбувається так, що начхати на волевиявлення виборців. І це, от, знаєте, дуже сильно впливає на політичну культуру. Тобто наступного разу виборець не буде, наприклад, заголосувати, я кажу не за себе, не за свою фракцію навіть. Не буду голосувати за якісь маленькі партії. Чому? Тому що скажуть, я вже проголосував, їх навіть туди не включили. І оця позиція сили
результаті буде конфігурувати, коли людина буде наступний раз обирати. А в демократіях не так. Ти ж обираєш відповідно до своєї ідеології, до того, хто тобі найближчий, саме ідеологічно. І от це мене лякає насправді. Якщо відійти від технічної частини, а от від такої більш політико-культурної частини, що це неправильно, коли немає балансу. І звісно, вже фракція, яка кричала про це, ну вже заблокували трибуну. І так мені дійшли до жодного питання. Ну, там єдності денного. Взагалі я не бачив, щоб якась активність була. Це пані правда. Дінаро, а як зараз ви комунікуєте з ударом взагалі? Ну, тобто там був якийсь момент такого трошки чи то об'єднання у Київраді, ну, от удару з Європейською солідарністю, і от знову я від вас чую, що є чи то якісь натяки на конфлікт, чи навпаки, як це ви можете це... Це не стосується, це... дивіться, це не стосується нашої фракції. Я не кажу зараз, от ви так сприймаєте одразу, якщо я представниця Європейської солідарності, я не можу, значить, критикувати або оцінювати. Ні, я такого не сказав. От, тому я кажу, що це не залежить від наших стосунків з ударом, або просто я не думаю, що в Київ Раді мають бути там позитивні або негативні стосунки. Звісно, все стосується питань, які виносяться, які приймаються. Звісно, якщо вони позитивні, то ми голосуємо. Якщо вони негативні або не ні, з цього приводу, от з цього приводу, які ви навели. Звісно, ми намагалися, тому що моя фракція так само і культурна спадщина, де Андрусішин знаходиться, ну, входить в перелік цих цього питання. Але історія в тому, що до мого питання, наприклад, питань немає. Ну, там замінюють на просять фракція єдності замінити, наприклад, на Ярмоленко. А Ярошенко хоче в земельну комісію, наприклад. Да, він спеціаліст цього питання, він там писав заяву, тобто, і все. І тут починається от оцей стовбур, тобто, наче на Ярмоленко окей, а далі? Що далі зробити цією людиною? І виходить так, що ну, ми намагаємось донести, я зі свого боку, кажу навіть там, я з паном Володимиром Бондаренко говорила, що розумієте, наша комісія не працює, давайте якось приймати це питання, давайте йти на якісь там поступки. Але от є питання двох комісій, де просто тотальна є більшість удару. До речі, я вже давно спостерігаю на такі перипетії щодо розподілення по комісіям. Тут, я правильно розумію, чи немає якоїсь процедури єдиної? Тому що ця проблема щоразу. І ця проблема стосується якраз тих фракцій, які пройшли з найменшою кількістю людей. Це якась технічна штука? Чи це закон такий? Ну, як це вирішити? Рецепт вирішення цих конфліктів? Я думаю, що рецептом є, напевно, певна протокольна історія про те, що це має бути зафіксовано, наприклад, в нашому регламенті, про те, що кожен представник фракції має бути в кожній комісії. Тому що ну, мені дивна ця історія, коли це вручну розподілилось, і це відбулося, ну, мені, наприклад, теж було незрозуміло. Я в той момент, в той день була перший раз на пленарному засіданні, і я просто чую з боку своїх там і своїх однопартійців, тому що наших однопартійців, моїх однопартійців, точніше, так само розподілили не там, куди вони писали. Але ми, це, знаєте, ну, змирилися. Ну і фіг з ним. А от у мене поточнення, Дім, на секунду. Квотування є якесь? От, наприклад, якщо там, наскільки я знаю, там до там РНБО є квотування, там, ну, на центральній владі, на законодавчому рівні. Тут розподілення по фракціям суто, не фракції, а комісіям суто вручну. Чи так само прописано якесь квотування? Бо мені не зрозуміло трошки. Я зараз в деталях точно не скажу, але ну є питання балансу. Тобто воно є, але в результаті ми бачимо, як це відбувається. Тобто розподілилося вручну. На даний момент це відбувається вручну. Пані Дінаро, десь місяць тому був день, я не можу вам точно сказати дату, був день, коли Київрада відпрацювала просто на 150%. Там було стільки рішень, що просто до нас прийшов представник удару, я не пам'ятаю знову ж таки хто. Утім, ми просто проходили по питаннях, нас не вистачило півгодини для того, щоб їх всі розібрати, просто навіть коротко прокоментувати. Чому зараз так і від чого це залежить? Чому одне засідання Київради може бути суперпродуктивним, інше чомусь гальмує на 100%? До речі, у п'ятницю там багато важливих питань мало було бути. Там щодо забудов, щодо земельних питань і так далі. Ну, по-перше, хочу сказати, що до цього просто питання комісії навіть не виносилося. Тобто воно навіть не доходило, воно не ставилося в порядок денний.
Тобто, звісно, не було цього прецеденту для того, щоб, наприклад, заблокувати трибуну. І ще, знаєте, напевно, якщо так скажу по секрету, це обіцянки того, що все буде окей, наче домовились, наче, там, знаєте, проект подивилися, єдність, там, наприклад, такий проект подала, всі погодились, а потім щось сталося не так. Тобто я не знаю цю кулуарщину, тому що я не несу цю відповідальність, я не беру участь в переговорах, але те, що я роблю, це я закликаю і на сесіях, ви бачили, те, аби все-таки винесли це питання, щоб ми могли дискутувати хоча б, да, подавати правки, позиції, там, тобто висловлюватись, але воно навіть не стояло в порядку денному. Тобто всі так, знаєте, панікували, але так, в межах кулуарів. Але коли воно вже винеслось, і воно стояло номер один в порядку денному, це, напевно, може була помилка. Все. Тобто жодне питання ми не змогли розглянути. Для мене з тих, які були, які у вас болять найбільше, що от не розглянули от питання таке, то от я найбільше страждаю через те, що у п'ятницю ми не розглянули. От. І ваше питання яке? Яке у вас, за яке ви переживали найбільше? Яке серце було? О, точно. Ні, ну всі питання насправді важливі. Дуже багато було земельних питань. Я не є представником там земельної комісії, але я розумію, що для багатьох людей, які, наприклад, оплачують оренду, вони там щось роблять законно. Я маю на увазі ті дільниці, де там є там 1.5 сотки, є соток взагалі. Тобто це не така історія, де потребує якихось серйозних політичних рішень. Це технічне питання. Треба продовжити, аби людина продовжила платити оренду, вона продовжила робити там свою діяльність, тому подібне. І такі речі не добре. Є питання і перейменування, є питання такі, знаєте, ну, багато нагальних питань. Там і стосувалось питання і інклюзії, і медичних закладів. Вони всі необхідні, тому що це процедурні речі. От процедурні речі зазвичай залежать від нашого натискання кнопка, а для багатьох це питання життєдіяльності їх там або бізнесу, або там закладу, наприклад. Оце найбільше мене дратує, що нас обрали, аби ми вирішували швидко, якісно ці питання. Звісно, були і такі гострі питання. Було і мітинги, ви бачили, під Радою. І питання ДПТ було дуже таке гостре, болюче. Гостре. Тому я розумію, що для багатьох людей важливо, аби була комунікація і давали відповіді на питання, які зараз їм болять. Питання щодо порядку нових, щодо МАФів. Це просто атас. Я вважаю, що це питання не може бути так сходу вирішено, це треба і дискусію робити, це не одним круглим столом не обійдеться, тому що треба вислуховувати малий та середній бізнес, особливо зараз малий, тому що корона підбила багатьох підприємців, і зараз нововведення їх дуже сильно, знаєте, лякають. Я ще свою позицію не сформувала до кінця, тому що я вивчаю це питання ще, але я бачу, який негативний резонанс несе це у суспільстві. Дуже важливе питання, і яке ще не вирішено, але з'явився меседж про те, що у Київраді ініціюють заборону будь-якого будівництва у центрі столиці. Наскільки я розумію, це понесло таке рішення, понесло за собою руйнування квітів України, будинка Уткіна, там реконструкцію, точніше під виглядом реконструкції руйнування тої чи іншої будівлі. Можливо, вже є позиція фракції ЄС, можливо, ваша особиста, чи будете підтримувати ініціативу заборони, мораторію взагалі на будівництво у центрі столиці? Вважаю, взагалі, це одне з найболючіших питань, і під час виборчої кампанії ми так само спілкувалися з людьми, і половина кажуть, та хай будують, хай розвивається місто, половина, звісно, вже за те, аби зберегли весь історичний фонд. Я з тієї частини людей, яка за те, аби зберігати. І тим паче є дільниці в центрі міста, там, наприклад, Татарка. Там забудовувати це просто зло. Чому? Тому що там комунікації не витримують, там нема місця, де паркуватися. В результаті там все забито, там проїхати неможливо. Там, знаєте, заїзд на Татарку один і виїзд інший. Все. Ти по-іншому ніяк там не розвернешся, не поїдеш, не доїдеш. І найбільше питання в всьому цьому, тому що навіть коли
дають дозвіл на будівництво, коли все окей, навіть нема у нас генерального плану, а це за собою несе дуже серйозно і інфраструктурні тягарі, які потім, знаєте, так от заплющуються очі і опускаються. І це найгірше. Тому що коли приймаємо ми ДПТ, ну хай жахливий, але ми розуміємо, от, якщо суто, знаєте, забрати все там політику, ДПТ, ну, краще, ніж відсутність взагалі будь-яких норм. Тому що генерального плану немає. І коли він буде, невідомо. Ми задавали питання, якщо ви бачили напряму головному архітектору, на що він сказав, там десь в міністерстві щось там забракували. Ну, в якому саме міністерстві не уточнював? А це він говорив, я Мінрегіон. Угу. Тут питання взагалі, я вважаю, це дуже великий такий, ну, політичний, ну, не нокдаун, але хук добрячий нашому меру, тому що насправді він обіцяв, я пам'ятаю, я ще особисто був на презентації. На першій кампанії, на другій кампанії. Да, де презентували проект розвитку міста, але щось воно так тягнеться. От ви особисто вважаєте це за те, що таким чином хочуть пошвидше легалізувати ті незаконні забудови? Ну, насправді, що саме? Ну, от, наприклад, зараз у нас є безліч ДПТ незаконних Мінського забудов. Масиву, наприклад. Да, безліч незаконних забудов. І відтягують затвердження генерального плану, щоб потім ці незаконні забудови внести вже внести в генплан, так. Ну, це 100% можливо... генеральний план є панацею від цього всього. Але з іншого боку, от якщо з технічного боку, коли ми приймаємо ДПТ, ми хоча б можемо його, ну, не ми, точніше, ми не приймаємо ДПТ, ми приймаємо рішення щодо розробки детального плану. Оце важливо, оце слово розробка. Тобто ми вже не приймаємо фінальний детальний план. Ми дозволяємо розробити детальний план, його подивитися, чи там включено всі інфраструктурні речі, там школи, труби і тому подібне. Але на це дуже сильно суспільство реагує. Дуже різко, так. Да, я особисто не голосувала за ці речі, тому що я вважаю, що має бути все ж таки глобальні рішення, а це генеральний план і далі вже. Але нагально депутати голосують, тому що воно вже будується. І це страшно. Оце проблема. Але ти вже, знаєте, вдогонку починаєш голосувати за ДПТ, тому що інших варіантів немає. От на сьогоднішній день. Тобто воно вже будується і треба подивитися, хоч там хоч якось попливати, є норми так. Чи ні. Я ж повторюю, що багато хто з депутатів не голосували, але от якщо аналізувати там з технічно-політичної точки зору, то виходить, нам просто зав'язують руки тим, що немає генерального плану. Дозвольте маленьке поточнення, у нас 30 секунд до кінця ефіру. Чи відома вже наступна дата засідання після канікул депутатів Київради? Ні, ми просто тихо розійшлися, закрили засідання. Не побилися, і то добре. І нам не сказали, коли буде наступне. Тобто ми в такому підвішеному стані. Я сподіваюся, що ми будемо в найближчому часі знати і прокомунікуємо з нашим виборцям. Ми вже спостерігаємо дуже багато депутатів Верховної Ради. Селфі роблять у купальниках. Чи побачимо ми пані Дінару в купальнику скоро? Ні. В інстаграмі. Ай-яй-яй-яй. Дінара Габібулаєва, дякую, фракція дякую. Європейська солідарність була у нашій студії. Дякую, що завітали. Дякую, що встигли все ж таки до нас дістатися. І чекаємо вже наступного разу. Сподіваюсь, вже після відпочинку і вже після, якомога ближче до нового засідання Києва. Та не приховуй, хоч же більше фотографій в купальниках. Побачити депутатів Київради. Особливо Віталія Володимировича. Купальнику. Дякую дуже, Дінара. Дінара Габібулаєва, депутатка Київради, фракції ЄС, була у студії. Це Діма Білобров. Це Олег Борисов. І ми продовжуємо ефір на Київ.ФМ. Повтор цього ефіру дивіться на YouTube-каналі Київ.ФМ. Ну і, звісно, в ефірі телеканалу Київ. Дякую всім класного понеділка.